Покидає університет після одного місяця навчання. У рівненському вузі конфлікт між викладачкою та студенткою переріс у те, що остання не хоче навчатися у виші. Мова йде про педагогічний факультет РДГУ та студентку заочної форми навчання Наталію Мельник. Зі слів Наталії, після агресивної поведінки викладачки вирішила залишити університет. При цьому, додає, в навчальному закладі не хочуть повертати кошти, які заплатила за навчання. Як коментують ситуацію в університеті, дивіться далі у сюжеті. Наталія Мельник вступила в РДГУ на спеціальність початкова освіта та інклюзивний напрямок. Під час настановчої сесії у неї виник конфлікт із викладачкою інформатики. Студентка розповідає, хотіла звернутися за допомогою до педагога у вирішенні поставленого завдання. Натомість отримала агресивну відповідь. Вона запитує мене, так що ти заочно навчаєшся? Я говорю, так. А вона мене далі запитує, так хто тобі сказав, що я тобі допомагати буду? Я говорю, Ілона сказала, що можна звернутися, якщо що, до лектора, що ви допоможете. Я під'їду, підлаштуюся під вас. Тому що мені важко, там по Word-програмі, в мене MacBook, якби не та програма стоїть, можливо, ще й за цього. А вона кричить в трубку, хай тобі допомагає той, хто його купив, не дзвони до мене. І кинула трубку, все. Після цього дівчина твердо вирішила, не хоче більше навчатися в університеті. Мала розмову з деканом факультету щодо викладачки. Останній навіть вмовляв Наталю не покидати навчання. Багато до неї претензій зі сторони студентів, і це буде остання заява, яку я написала, і її буде звільнено. І якщо ти хочеш, Наталя, якби, то ми можемо її замінити. Тому що ти відповідальна, якби ти нам подобаєшся. Давай все-таки домовимося так, що ти, може, рік тут відучилася, да, якби, а потім переведешся в інший, наприклад, інститут чи університет. Я говорю, ні в якому разі, тому що в мене після вас просто кошмари почали снитися. Це дійсно так? Моя психіка так зреагувала. Втім, студентка була невблаганною і все-таки вирішила покинути університет після місяця навчання. Натомість розповідає, тепер стикнулася з агресією з боку бухгалтерії та керівництва закладу, які не хотіли повертати заплачені гроші за навчання. Дівчину дивувала така поведінка працівників. Ідіть звідси геть, ви взагалі де такі взяли, хто вам таке розказав? Я говорю, ви хто така взагалі? Вона говорить, я тут помічниця бухгалтера. Я говорю, от і йдіть своєю сторону, бо мені декан вчора розповідав біля 30 хвилин, як це все робиться. І дав навіть прізвище, хто ще не оплатив, щоб мені було легше, тому йдіть своєю стороною. Вона обернулася, просто пішла, бо вона вже зрозуміла, що вона на мене не нападе, і вона зливати свої на мене не буде. Натомість викладачка, з якою трапився конфлікт у Наталії, розповідає, студентка зателефонувала їй і почала вимагати, аби та зробила замість неї поставлене завдання. Оскільки вичитка лекцій проходила в онлайн-режимі, викладачка каже, ніколи не бачила студентки Наталії Мельник. Останній повідомила, що уже під час самої сесії розберуть усі проблемні завдання. На це студентка відповіла, на сесію не приїде. Дана студентка десь після пар, через декілька днів мені зателефонувала і сказала, що я на сесію не приїду. Але зробіть мені лабораторну роботу. Говорила дуже по-хамськи, до мене кричала і в результаті почала кричати, що чи ви зробите мені чи ні, приїдете на сесію і зробимо всі. Я не приїду. В самому університеті розповідають, що проблема вигадана. Втім, проведуть службове розслідування стосовно дій викладачки. Написав я на декана, на завідувача кафедри службове розслідування. Буде. Сьогодні декан факультету, завідувач кафедрою, візьмуть пояснювальні і так далі. Там є, як психолог, я скажу, там є своя ситуація. Тому що не завжди, як кажуть, правий той, хто подає заяву чи заявник. Зрозумієте? При цьому Роман Павелків запевняє, прийняли заяву на відрахування студентки. Також університет поверне кошти, які сплатила остання за навчання. Кошти як? Місяць провчилася, то кошти за місяць їй відрахують, решту повернуть. Проїхала одну зупинку в тролейбусі, заплатила. Наталія Мельник стверджує, справа не в грошах, сплачених за навчання. Проблему бачать у ставленні працівників РДГУ до студентів. В самому виші запевняють, конфліктну ситуацію уже вирішили. Павло Невесенко, Павло Стецюк, новини Рівного.